друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Як повідомляють джерела, годину тому пролунала серія вибухів на Кримському мосту просто під час руху ешелону з технікою. Хотіли випробувати міст після підсилення опор, не вийшло. Одразу хочемо попередити, окупанти можуть відпрацьовувати диверсійні навчання, про які анонсували раніше. Проте очевидці не виключають, що могла статися і диверсія. Залізничники бунтують та відмовляються їхати по Кримському мосту, боячись, що він рухне або що під час руху буде нанесений удар. За даними телеграм-каналів, росіяни хотіли перекинути ешелон з гаубицями, але після вибуху реверсно повернули потяг назад на Тузлі, в той же час згоріли цистерни. Вибухи на Кримському мосту були чітко спланованою операцією, яка істотно вплине на перебіг війни, тому що тепер армія РФ матиме логістичні проблеми. Як розповів директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець у етері Еспресо, українська сторона має можливість здійснювати такі удари по Кримському мосту, що не суперечить концепції української армії. Якщо падають мости фізично, то я думаю, що тут не лише про інформаційно-психологічну операцію, а й про дії, які впливають на логістику РФ на вкрай важливій ділянці. Зараз ми, як експерти, намагаємося визначити, яким чином це було зроблено. З одного боку, є можливість завдання ракетних ударів, а з іншого боку, була інформація, коли говорять про те, що, ймовірно, були використані морські дрони для підриву Кримського мосту, зазначив він. Згорець не схильний думати, що підрив був морськими дронами, тому що цей тип зброї не міг би спричинити руйнування такого масштабу. Тому у будь-якому разі ми говоримо про те, що це силова операція, яка була скерована на обмеження логістики і постачання з РФ до Криму всіх речей, які пов'язані з окупацією. А з іншого боку, це суттєво впливає в перспективі на спроможність російської армії утримувати Крим і забезпечувати постачання на території, які РФ утримує в Запорізькій області, наголосив він. Згорець додав, що тепер окупанти будуть трасами доставляти боєприпаси, а це зайві 200-300 кілометрів дорогами, які теж ЗСУ можуть накривати вогнем. Тому я це відношу до чітко спланованої операції, яка обмежує логістичні можливості російських угрупувань на тимчасово окупованій території України, вважає експерт. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!